Армію Арефії очікує розгром в Україні. Всі ті, хто більш-менш розуміють ситуацію, вони приходять в ужас. Рашисти вже взагалі не мають планів щодо України. Військове керівництво російської армії вже розуміє те, що цю війну вони програли повністю. Вони зараз мають завдання з меншими втратами вийти з війни та з України. І якось зберегти залишки своєї армії. Тому що вся боєздатна армія Арефії зараз перебуває на території України. Вони навіть не можуть розв'язати питання з Білгородом, кидаючи туди непідготовлених солдатів. А зняти бойові частини з нашого фронту росіяни просто не мають можливості. Крім того, що робити з Кримом, російські військові взагалі не розуміють. Розв'язати питання щодо оборони Криму росіяни просто не можуть, оскільки ще в історії немає прикладів, коли армія, яка обороняла Крим, втримала його від армії, яка зайшла з континенту. Тому вже зараз вони вживають заходи, які пов'язані з передислокацією, зокрема Чорноморського флоту, на бази в Росію. Нові злочини росіян – це, в принципі, для нас такий певний привід далі тиснути на наших партнерів, не те, що тиснути, а просто говорити з ними про те, що нам потрібні додаткові системи ППО, нам потрібно далі озброюватися. Ми розуміємо, що ППО – це товар такий доволі штучний, його не так багато залишається в світі на озброєнні, не всі хочуть із ним, так би мовити, прощатися. Але вкрай він нам сьогодні потрібний. Від кого ми ще сьогодні можемо, на ваш погляд, отримувати допомогу по лінії ППО? Німці, Італія, Іспанія. Ні, ну ви вже дуже далеко копнули стосовно Індії, Китаю і так далі. От, власне, ну я розумію, до чого ви хилите, так. Але зрештою, у нас є партнери, які нас зобов'язались принаймні і обіцяли підтримувати до перемоги. Це формат Рамштайну, це країни, які мають ті типи озброєння, які вже надані Україні, ні, які будуть надаватися їй надалі. Казав президент там про Петріоти, скільки треба приблизно, щоб також на 100% захистити Україну. Це 50 батарей, як було, не доволі амбітна цифра. Так, зрозуміло, що це і не дешеве задоволення. Тут мова йде і про те, за чий кошт це буде відбуватися, яким чином це буде допомога потрапляти на озброєння, тому що одна батарея такого комплексу, як Петріот, це ну близько мільярда доларів коштує. Ви розумієте, які це величезні кошти. Тому і Петріот, і системи, які ми очікуємо вже зараз, теж які мають збивати балістику, можуть збивати це сам ПТІ, які мають прийти з Франції та, можливо, Італії. Ну також Айріс та НАСАМС, це стане тим щитом, який допоможе нам захиститись від повітряного тероризму. Ну і крім цього, літак F-16, який теж стане повітряним щитом, захищаючи від крилатих ракет та дронів. Тут це, власне, в комплексі і буде все працювати. Росія, як доводить так своїми діями, що не збирається вона полишати свої наміри тероризму, тому мусимо захищатися від них, захищатися усім світом. Ну і відповідно зі всього світу просити ті системи ППО, про які ви кажете, тому що літаки швидко не будуть, а посилюватись треба. І зрештою цей процес, хочу вам сказати, триває. Якби нас не підтримували і радянськими системами, і запчастинами до них, і ракетами до них, до радянських систем, ну ми б не мали таких вражаючих результатів роботи ППО, які ми маємо сьогодні. Ну і крім радянських систем, ще те, що вже дали, та номенклатура озброєння, яку я перерахував щойно, ще додати до неї ППО сухопутних військ, вона велика, вже багато озброєння, номенклатури озброєння доставлено з країн західних, але кількість мала досі. Тобто його є багато різних видів типів, але немає тої достатньої кількості. Ну і потрібно розуміти, що захистити можна так від повітряних цілей, від того, щоб дійсно менше було падало ракет та баражуючих боєприпасів. Ну, але якщо мова йде про гідротехнічні споруди, чи потрібно їх захищати з повітря? Безумовно, потрібно, але їх більше потрібно захищати все ж таки знизу, тому що диверсійна робота щодо таких споруд, як греблі, дамби, тут більше закладена вибухівка, яка була на тій самій Херсонський ГЕС ще задовго до того, як її підірвали. Тому будь-яке питання ППО буде завжди актуальним для нас теж.
Ну, росіяни зараз там у своїх пабліках неймовірно тішаться. По-перше, це у них взагалі такий, знаєте, національна гра потішитися, що українцям зле. Але вже ж неодноразово лунають заклики про те, що «а давайте ми зараз ще інші греблі знесемо їм, нехай їх взагалі всіх затопить». Це означає, в принципі, що вони ж, власне, ротом своїм часто говорять перед тим, як думають. Для нас це може бути таким певним попередженням? Ми ж повинні якось враховувати такі ризики і повинні якось прикривати ці всі небезпечні місця? Ну, я, власне, про це не даремно заговорив, я знав, що ви запитаєте, тому що греблю ж кажуть, тут підірвати греблю з повітря не так-то просто, так само, як знищити міст не так-то просто. Такі речі підриваються знизу, де опори, так, мостові і так далі. Можна прольот там знищити, допустим, Антонівський міст там хаймарсами, так? Да, лупили, він стоїть і стоїть. Стоїть, ну лупили, так. Але перебили, власне, його той один проліт, який не дозволив рухатись техніці. Так, ну зрештою це було зроблено. Але так, щоб суттєво його знищити, його могли відновити, те місто. Це не так проблема поставити там один-два прольота зробити. Але ну, хаймарсами було зроблено те, що потрібно. Тому зруйнувати отакі великі громістки просто ударами з повітря навряд чи вдасться, ну, чи тим паче ППО працює і так далі. Ну, але вони ж лякають не лише тим, що будуть там робити гребля, вона раз, періодичністю раз в 3-4 місяці виходить інформаційного простору, тема гребель, маю на увазі всіх, і в їхньому, і в нашому. Ну, вони ще лякають, окрім того, і ядерними ударами. Тому тактичне ядерне оружие, долбаньом так долбаньом, з вуст, з брехливих вуст Кисельова звучить кожних 5 хвилин при його ефірах. Тому лякати вони вміють, ну як вміють, вони не вміють, вони вже не вміють, вже не переконливо це роблять, ну і роблять це для внутрішньої, мабуть, аудиторії. Але те, щоб підкривати стратегічні об'єкти, потрібно однозначно, не лише ГЕС, там греблі, але ми розуміємо, що в нас 5 атомних електростанцій, які мають працювати відповідно зі всіма вимогами безпеки. Це от чому мова йде про те, що вода, рівень води відстежують зараз на Запорізькій станції. Так само підстанції, які забезпечують роботу атомних енергоблоків, від них ж живляться і забезпечують їх електроенергію роботою. Без правильного функціонування цих підстанцій теж робота стабільна атомних енергоблоків неможлива. Тому ворог не раз завдавав по цих підстанціях удару, саме тому нам потрібно підсилювати і цей напрямок. Тобто ППО всередині країни дуже є важливим. Багато хто наголошує, а чому, власне, от тільки от міста, чому ми не можемо по кордону поставити, і щоб муха не пролетіла. Це неможливо в сучасних реаліях. Як я сказав, номенклатура озброєння західного, вона є велика із наданого, так, але кількість його, на жаль, залишається доволі таки низькою, і підуть роки на те, щоб повністю замінити радянський парк. І тому зараз ми вимушені в таких умовах воювати саме так, як ми це робимо зараз.